Перед початком січневого локдауну театр юного глядача відпрацював майже 30 передноворічних вистав. Крім того, показали глядачам 6 вистав у режимі онлайн. До карантину у нас були і репетиції, і прокат наших вистав. Зараз, під час локдауну, ми активно працюємо у репетиційному режимі. Ми готуємо нові вистави, також ми репетируємо ті вистави, які у нас вже є у репертуарі. Я б'юся, заклаште він повний 5-франкових монет! Дядечко має рацію, що любить гроші, і сейф якраз на своєму місці. Це чудовий сейф, прекрасний сейф! Спадкоємці Рабурдена, француза Еміля Заля, зараз готують цю виставу. У ролях задіяні як артисти з ім'ям, так і молодь. Володимир Хорунжий, народний артист України, грає у виставі Шапюзо, родича головного героя. Говорить, головне – це довіра глядача. Вона досягається винятковою роботою всього колективу. Щоб вистава була, це треба, щоб був ансамбль. Щоб не казали, що той хороший, той не дуже хороший і так далі. А коли або нічого не кажуть про людей, кажуть, от вистава є, тоді дуже добре. Заслужений артист України Вадим Шерстюк грає у спектаклі самого Рабурдена. Роль називає незвичною та цікавою. Не зовсім притаманна мені роль, але дуже цікава роль. Тому це великий досвід і великий виклик, за що я вдячний режисеру. Дарина Колесникова перед глядачами має предстати у ролі Шарлоти – служниці та похресниці Рабурдена. Грати з народними і заслуженими, говорить, велика відповідальність. Це велика честь мені, молодій акторці, попрацювати з народним артистом нашого театру. Дуже добре, легко. Відчуваю себе, як за кам'яною стіною. Режисером вистави є народна артистка України Олександра Сокол. Не дивлячись на всі пандемії і інші проблеми, скажімо так, без зайвої скромності, які падають на нашу голову, на наші бюджети, працюють з ентузіазмом, з інтересом, і ми думаємо, що ми піднесемо нашим містянам веселу комедію зі смислом. Прем'єра вистави «Спадкоємці Рабурдена» запланована на Міжнародний день театру 27 березня. Цього року театр святкує своє 45-річчя. 28 січня театр юного глядача виходить з карантину виставою «Тайне буття». Всього навесні театр готовий показати близько 30 вистав.